Я не займаюся нападами на будь-яку партію. Я думаю, що засоби масової інформації це бачать. Знають, що у мене дуже ліберальне відношення до засобів масової інформації. І це є правда. Мало того, що я не нападаю ні на пана Шарія, чи там Нацкорпус, вони, да, мало того, вони говорять про мене ті речі, які мені здається соромно говорити, в принципі, людині про людину. Але, скажімо так, це їх життя. Звинувачування, єдине, що мені здається не дуже красиво, за спробувати підвищувати собі рейтинг за рахунок мого рейтингу, рейтингу президента, чи моєї особистості, чи нашої партії. Мені здається, що це неправильно. Здається, що повинно бути соромно. Ну, але навіть не знаю, що ще тут прокоментувати. Мені не цікаві ці люди, про яких ви говорите. В цілому. Так, відповідно, на подію. Пане президенте, чому ви Дмитро питання відповіли? Дякую. Можна запитання ще про... Спробувати підвищувати собі рейтинг за рахунок мого рейтингу, рейтингу президента, чи моєї особистості, чи нашої партії. Мені здається, що це неправильно. І мені здається, що повинно, ну, але навіть не знаю, що ще тут прокоментувати. Мені не цікаві ці люди, про яких ви говорите. Мені не цікаві ці люди, про яких ви говорите.